Усі наші плани та двостороння співпраця може бути реалізована вже цього року. Ми очікуємо, що протягом короткого терміну почне ефективно працювати малий прикордонний рух. Таким чином, велика кількість людей зможуть без труднощів перетинати кордон з Румунією. Цей крок дасть можливість успішно працювати малому бізнесу. Крім того, зміцнить співпрацю культурних та освітніх закладів.